У 1871 році двері в Академії мистецтв не зачинялися. Уряд з академічною було влаштовано нову виставку художників-передвижників. Так їх відразу охрестили петербурзькі художники. 16 художників-передвижників, серед них Шишкін, Саврасов, Г. Рєпін, виставили 48 своїх картин. Саме з цієї виставки почалася нова епоха в розвитку російського мистецтва. Картини, які були зачинені в Академії мистецтв, в музеях, в приватних колекціях, стали доступні для усіх обивателів Російської імперії. На творчу атмосферу у колі художників-передвижників сприяло перш за все спілкування. Так, у вівторок не зачинялися двері в квартирі художника Лемоха, члена товариства передвижників. Четвер чекав гостей на Калинкіній площі Ілля Рєпін. Субота – день Миколи Ярошенка. Це стрункий підтягнутий офіцер-артилерист, демократ у поглядах на суспільство і реаліст у живописі. На вечорах у м'якосердного Лемоха велися розмови про безпритульних діток. У Ярошенка піднімалися більш значні теми – про робітників, студентський рух, інтелігенцію. Микола Ярошенко був послідовником свого вчителя Івана Миколаєвича Крамського. Не випадково Крамського називали розумом товариства, а Ярошенка – його совістю. Микола Олександрович Ярошенко народився в Полтаві, в родині відставного генерала. Тут пройшло його дитинство. Перші сходинки до мистецтва і майбутньої кар'єри військового він здолав саме в Полтаві. З рідним містом не поривав зв'язків протягом всього життя. Схильність до малювання у хлопчика виявилася рано, але за сімейною традицією батько хотів, щоб син зробив військову кар'єру. У 9 років його віддали до Полтавського кадетського корпусу. Незабаром хлопчик був переведений до Петербургу, де й закінчив Михайлівське артилерійське училище, а потім Михайлівську артилерійську академію. Водночас Микола займається приватно у популярні в 60-ті роки художника Адріана Марковича Волкова, а також відвідує вечірні класи малювальної школи «Суспільство заохочення мистецтв», які викладав Іван Миколаєвич Крамський. Після закінчення курсу наук в Михайлівській артилерійській академії Миколу Олександровича призначили завідувачем штампувальної майстерні Петербурзького патронного заводу. На цьому заводі Ярошенко пропрацював більше 20 років і залишив його генерал-майором. Багаторічне щоденне спілкування з робітниками допомогло художнику краще зрозуміти життя простого народу. У 1875 році за картину «Невський проспект уночі» Миколу Ярошенка одноголосно було прийнято члени товариства художників-передвижників. Більше 10 років разом з Крамським він очолював це товариство, а після його смерті став його ідейним послідовником, хранителем кращих традицій передвижництва. Військовий за фахом, Ярошенко був художником за покликанням. Незважаючи на те, що військова служба відбирала дорогоцінний час на болісну коротку тривалість життя, творча спадщина Ярошенка надзвичайно велика. Його кращі твори були придбані Павлом Третьяковим. Ними зараз пишається Третьяковська галерея. Інші твори знаходяться в музейних колекціях переважно Росії і України. Картини Ярошенко – людяні, з відчуттям справедливості, співчуттям до простих людей. Він був різнобічний художник. І особливу любов шанувальників мистецтва йому приніс талант портретиста-психолога. Ним створена прекрасна портретна галерея передових діячів російської науки, літератури і мистецтва. Майстерно написані портрети Крамського, Менделєєва, Ге, Успенського дають нам повне уявлення не тільки про зовнішній вигляд людей, але й про їх внутрішнє духовне життя, їхнє прагнення, боротьбу і страждання. Він написав близько 100 портретів. Про це його дружина говорила так. Він не міг писати, якщо не мав ніякого духовного інтересу. Одним з найкращих портретів був портрет Пелагеї Стрепетової, актриси, яка в своїх ролях відтворила трагедію безправності жінок. Художник розкрив внутрішню красу і силу духу цієї жінки. Ярошенко був одружений на Марії Павлівні Нестеровій, в минулому також художниці. Будуючи плани на майбутнє, молоде подружжя вирішило, що один з них повинен відмовитись від долі художника. Марія Павлівна визнала за Миколою Олександровичем більше прав та шансів на успіх. І за всі ті роки подружнього життя, живучи з ним душа в душу, жодного разу не взяла пензля в руки.
У 1878 році відкрилася шоста передвижницька виставка, після якої про Ярошенка заговорив Петербург, а потім і вся Росія. Публіка була у захваті від ярошенківського кочегара. Це був перший робітник в російському живописі. Людині біля вогняної печі художник побачив того, хто належав історії і представляв той стан, який незабаром взяв в свої руки долю народу і країни. У 1888 році з'явилася картина «Усюди життя». На тій же виставці була представлена картина «Ув'язнений», яку було написано з Гліба Івановича Успенського, товариша Ярошенка. Художник зобразив ув'язненого зі спини. Обличчя його ми майже не бачимо, але його постава надзвичайно виразна. Він підвівся на маленький тюремний стіл і крізь вузьке вікно задумливо дивиться на волю. А воля для нього – це маленький шматочок світлого неба за ґратами. І ще пам'ять, уява і думка, проти яких безсилі кам'яні стіни і сталеві грати. У 1883 році на 11-й пересувній виставці з'явилась курсистка, одна з найвідоміших картин Ярошенка. Дівчина в темній сукні і круглій шапочці без полів з книжками під рукою бадьоро і радісно крокує вологою петербурзькою вулицею. Таких дівчат було дуже багато. І ось художник зі всього цього натовпу вибрав одну. Ніби нічим не примітно. Але тонко помітив і передав нам саме головне. Вся вона ніби пронизана якоюсь загадковою, ледь відчутною світлою думкою. Ця картина для Ярошенка – тема виношена і вистраждана. У своїх картинах він розкриває нам красу природи, її живописність і чарівність. Його захоплювала і привертала сувора краса і велич білосніжних гір. Невтомний мандрівник Ярошенко багато подорожував. На пересувних художніх виставках кавказькі пейзажі одержали високу оцінку громадськості і художників. Ярошенка навіть називали портретистом гір. Кавказ назавжди входить в його творчість і життя. У 1885 році його дружина Марія Павлівна придбала недорогу садибу в Кисловодську. І з того часу Ярошенко щорічно на Кавказі. У 1888 році з'явилася картина «Всюди життя» і виявилася вершиною в творчості Ярошенка. Злочинці теж люди, зворушливі злочинці, такими і ми їх бачимо на полотні. Арештанти, зачинені за ґратами, і вільні птахи. На подвір'ї петербурзької в'язниці ще з давніх часів було збудовано голуб'ятню, і кожне нове покоління птахів, ніби знаючи тюремний розклад і в'язниці, підлітали до вікон, щоб позбирати крихти хліба, якими їх годували ув'язнені. За ґратами тюремного вагону Ярошенко об'єднав людей різних за віком і походженням. Для художника його арештанти – це частка держави, держави людей з надламаними долями, держава в'язниць, каторг, держава людей, які не мають свободи, але не втрачають віри. В
майбутньому художник створить ще декілька жанрових картин, таких як «На гойдальці», «Дівчина-селянка», «У вагоні». В останні роки життя Микола Ярошенко багато подорожував Росією та за кордоном. Їздив до Італії, Палестини, Сирії, Єгипту. У 1892 році за відмінну службу він отримав звання генерал-майора, а через рік пішов у відставку. Приїхав до Кисловодську, де оселився у 20 кроках від Нікольського собору на знаменитій Білій Віллі. Тут регулярно бували Ілля Репін, Віктор і Аполінарій Веснєцове, Куінджі, Рахманінов, а для Менделєєва тут навіть було облаштовано спеціальну лабораторію. Але все ж таки Полтава була колискою митця. Спогади про дитинство наштовхували на думку про те, що тільки рідному місту можна довірити найсокровенніше – свої картини. Так він розпорядився в заповіті. Відтепер Полтавський художній музей має найбільшу колекцію творів Миколи Ярошенка. Довгий час помилково вважалося, що після від'їзду до Петербургу Микола Ярошенко не відвідував більше Полтаву. Але після ретельного вивчення документів і альбомів стало відомо, що кожного року по декілька разів Микола Ярошенко відвідував свою маму, яка проживала в Полтаві до самої смерті, а також брав активну участь в організації пересувних виставок. Життя і лікування в Кисловодську роблять свою справу. Ярошенко виліковує туберкульоз, але, рятуючи від грози, Микола Олександрович надірвав серце. Наступного дня помер в своєму робочому кабінеті. Поховали художника біля собору, де за традицією ховали видатних жителів міста. 1 вересня 1936 року Нікольський собор намагались знищити. Перші вибухи не заподіяли храму великої шкоди, адже будувався він надійно на століття. Нові кілограми вибухівки закладали під стіни собору. Під вибухів руйнувалися могили. Вгору летіли хрести й кістки. Були знищені всі поховання, окрім однієї. І ця єдина, незачеплена вибуховою хвилею, була могила Миколи Олександровича Ярошенка. Так і втрималася вона більше півстоліття одна на порожній соборній площі.